Фактично зараз в світі відбувається перегляд повністю всієї безпекової архітектури. Тобто вже зрозуміло, що ті моделі, які були побудовані після Другої світової війни, вони себе вичерпали і потрібно їх переглядати. І тому сьогоднішній виступ президента, робота української дипломатії – це є крок до того і з чіткими посилами до того, щоб переглянути, яким чином подальша світова спільнота буде гарантувати територіальну цілісність, безпеку, оскільки в світі відбувається ескалація насильства, відбуваються досить такі значні конфлікти, і також дуже важливо тримати увагу, привертати увагу до України і до всього, що відбувається тут. І я скажу, що дуже правильним є посил про те, що, по-перше, Україна повинна отримати тимчасового члена Радбези ООН, тому що, враховуючи всі ті гарантії, які нам були надані Будапештським меморандумом і те, що на даний момент є порушена територіальна цілісність, я вважаю, що Україна заслужила таке місце, і це дасть можливість укріпити наші безпекові позиції на дипломатичному рівні. Друге, це є питання права вето. Звичайно, право вето дає можливість Росії блокувати всі рішення стосовно Радбезу ООН і стосовно України, стосовно інших країн, інших конфліктів. І це, безумовно, робить всі процедури фактично такими, якими вони не можуть бути виконуваними.